Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Енциклопедія неуків». В попередній серії ми зупинилися на тому, що прочитали історію про генія, який називається Джон Леннон. Сьогодні нас чекає історія, точніше життєопис Авраама Лінкольна. Ну що, поїхали? Авраам Лінкольн народився 1809 року, а помер 1865 року. Обраний президентом Сполучених Штатів 1960 року, скасував обрання регіони Півдня і Заходу. Прихильники збереження рабства, побоюючись його ідеї, оголосили про вихід із складу Сполучених Штатів і розв'язали громадянську війну. Ну, до речі, я тут таке хочу сказати, те, що ми для вас попередні серії, точніше, я вам зараз питання таке придумав. От ви помітили, що в мене розквітла вже друга геранька, а на... Які вам геранці більше подобаються, коли у мене відео стоїть? Пишіть цифру 1, якщо та, що була раніше. Або пишіть цифру 2. Пишіть цифру 1, якщо та, яка раніше була. Або пишіть цифру 2, якщо ця, яка була, яка от зараз стоїть. В наступній серії дізнаємося, за який варіант було більше голосів. А зараз поїхали. Я вам розповім, як став 16-м американським президентом God Bless Your. І неабияким президентом, тим, хто скасував рабство, хоч би і через це розв'язалась громадянська війна, жахлива різанина між північними і південними штатами. Насамперед треба було народитись 1809 року, десь серед цих штатів, майже у самісінькому серці країни, у штаті Кентукі. Це важливо, бо це прикордонний штат, себто безпосередньо біля нас у сусідніх штатах ще було рабство, в нас уже ні. Крім того, потрібно було пізнати, що таке бідність, біда і горе. Батьки були письменні, молодший брат рано помер, а в родині знайшли лише одне слово – праця. Ні не в школі, ви жартуєте у полі, в селі, з чого все починалось, сільськогосподарських робіт. У віці приблизно 6-7 років я з неабиякими труднощами вчусь читати у Кінберланд разом зі своєю сестрою. Потім моя родина емігрує до Індіани. Цей штат розташований поруч із Кентукі у дикому закутку країни. Там всюди рискають пантери і ведмеді, які ночами нападають на наших свиней. Ми живемо у жалюгідних лопухах. Зранку до ночі я полю грядки, ріжу дошки, рубаю дрова, важка праця. Батько навчив мене працювати, але так і не навчив його любити. Коли мені виповнюється 9 років, помирає мама, дуже боляче. Батько повертається до Кентукі і забирає нас зі собою до нової мами, дивовижної жінки Сари Буш Джонсон, вдови з
трьома дітьми. Вона стала мені найкращою подругою, яку я коли-небудь мав. Праця на полі дедалі менше мені подобається. Настільки нестерпно, що мій батько, який хотів, щоб я став фермером, починає вважати мене нікчемний ледацюгою. На щастя, я маю дуже допитливу вдачу. Я слухаю розмови дорослих, намагаюсь збагнути усе, що вони розповідають, ставлю їм мільярди запитань. До 15 років я ходив до школи лише у період між осіннім збиранням врожаю весняними польовими роботами. У ті так звані у школі балаканини. Ми під час уроків здебільшого вголос повторюємо за вчителем новий матеріал. Не було нічого, щоб могло викликати у мене бажання вчитись. Та все ж на диво навчився читати, писати і засвоїв правило трьох. Оце й усе. Ну не зовсім все, бо відкрив у собі любов до читання. Не міг пішки долати багато кілометрів, аби позичити якусь книжку. Як от Робінзон Крузо, Біблія, байки Езопа чи життєпис Джорджа Вашингтона. Це одного президента Сполучених Штатів, першого з них. У шерифа мого села я також взяв почитати купу текстів, законів. Жадібно проковтнув, зокрема, Декларацію про незалежність і Конституцію Сполучених Штатів. Справжній друг – це той, хто дасть почитати книжку, завжди повторюю я. Тож читаю словники, любі друзі, раджу читати словники. Це дуже корисно. А ще обожнюю поезію. Зізнаюсь, я сам написав кілька віршів. Коли мені виповнюється 17 років, я пішов з дому і влаштувався паромником на річці Огайо. Зароблені гроші я насилав батькові. Іноді нам доводиться діяти гму трохи незаконно. Одного разу я навіть опиняюсь перед суддею. Отак поступово я знайомлюсь з роботою суддів і дедалі більше цікавлюсь особливостями професії адвоката. Це вчить робити виважені висновки чітко та зрозуміло висловлювати свої думки. Я у захваті. Коли мені виповнюється 21 рік, батько їде дуже далеко, в Іллінойс. Я поїхав із ним. Лише на місці я розумію, що він і досі хоче, щоб я став фермером. І вперше в житті я твердо кажу, йому ні. Відтепер почалось справжнє життя. Воно не буде легким. Я змінив багато різних робіт, багато мандрував і часто розчаровувався. А політичну діяльність розпочав у невеличкому місті Нью-Салем на посаді начальника поштового відділення. Ця праця мені подобається. Я навчився бути переконливим промовцем, і люди до мене прислухаються. Тоді я ще не знав, що це закінчиться посадою президента. Того дня, коли мене оберуть главою держави, мені 51 рік, я скажу журналістам, ну, хлопці, ваші не гаразд закінчились, тепер починаються мої. Що і сталося? Перша війна, а потім 1865 року мене вбили припічники півдня. Однак це вже нічого не змінило. Завдяки мені чорношкірих рабів було звільнено. Свободу було закріплено законом, хоча на практиці це забрало трохи часу.
Ну, це все. Ми прочитали життєопис генія, який називається Авраам Лінкольн. У наступній серії нас чекає життєопис генія. Джек Лондон. Столиця Англії. Ну, це ми вже будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!